chauffer quand même la chenille. Hein ? C'est chauffer du vache, les gars. Ça, ça. Hein ? Камера, фотографа, фотографии. Ты что, хавать будешь? Да, не-не. По сожалению, нет. Паска сзади. Макс, Крава, сзади, впереди Рома и Крави. Да? Да, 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 да. Давай, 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 первых минут. Внимательно. Сзади, только подсказывайте друг другу. Внимательно, уже страхуйте. День. День. Все, ты нормально. Все, стойте, не берите. Пані та панове, розпочався. Цього разу не кубку престижу, а основного кубку нашого. Зустрічаються колективи «Донбасенерго» та «Прометей». Отже, склад команди «Донбасенерго». Ярослав Аксьонов, номер 5, Віталій Мельник, номер 17, Максим Мороз, 18 номер, Втіна Кев, номер 21, Володимир Негель, номер 27, Олександр Пикній, номер 14, там Накаєв уже пританцьовує з м'ячем. Андрій Петров, номер 12, голкіпер. Денис Сандецький, номер 7. Євген Смоловик, номер 3. Сергій Степаненко, номер 23. Та Геннадій Хіргій, номер 9. Перше до Прометею. Ілія Антонов, номер 27. Олексій Дикий, номер 6. Олександр Кравець, номер 4. Мій улюблений футболіст. Владислав Мовсисян, номер 5. Олександр Пасічник, номер 1. Дмитро Селацький, номер 88. Радислав Сиворакша, номер 9. Фаул держав, дернув. Перший фаул для Прометею. Дмитро Салацький, номер 88. Радослав Сиворакша, номер 9. Роман Хван, номер 19. Максим Хижняк, номер 7. Віталій Якименко, номер 17. Такими складами прибули. Саш, Саш, можна тебе чуть-чуть назад? Радик, куди? Не дійшло закидання на, ради, на Радислава Сиворакшу. Смоловик. Смоловик вирішив пробити заблокований удар. І... Донбасенерго виходить вперед. На другій хвилині. Пішло закидання вперед. Смоловик. Тут Мельник. Накаєв. Сиворакша. Мельник прочитав цю передачу, віддав на Петрова. Сандецький. Степаненко. Знову Мельник. Пикній. Степаненко. Степаненко на Хіргія. Аут. Мельник.
Мельник обіграв зараз Сиворакшу. На Степаненко! Степаненко неточний удар. Якби всі ми розуміємо, так? Хто тут фаворит? Хван. Сиворакша. Сиворакша не зрівняв рахунок. Кутовий удар. Хван. Кутовий удар. Кравець. Хван. Уході, уході. Сноу аут. Степаненко. Пикній. Пикній. Пройшла передача на Степаненко. Степаненко! Ні, не зумів забити. Не зумів забити. До речі, наступний поєдинок у нас буде колектив організаторів боротися проти Софтсерва. Буде надзвичайно цікаво, я вас запевняю. Пикній. Хван. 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 Кидання вперед на Сиворакшу. Сиворакша. Петров. Пикній. І в дотик на Мельника. І розпочинає Донбасенерго розкатувати. Розкатувати. Хіргій. Мельник. Степаненко пропустив. Знову Степаненко. І тут уже непорозуміння. Між гравцями виникло. На Хіргія. Хіргій. Степаненко. Знову Хіргій. І назад. Сиворакша. Сиворакша. Пішла передача праворуч. Кравець. Не вийшло пробити. А от для Донбасенерго. Макаєв. Дав передач на Мороз. Мороз. Смоловик. Смоловик. Аксьонова. Смоловик пробив. Але пробив не точно. Неправильне ведення м'яча. Удар. Петров на місці. Ладно, зацепіть за м'яч, подержите. Кравець. Ставить м'яч на кутовий. Фол. Перший фол для Донбасенерго. Ну що, потенційний шанс для Прометею забити? Чи ні? Далі, Льош. Аут. Влад, плохо стоял, вот. Знову одна спроба пробити. Накаєв. Що робити мапті? Біжу. І дав на Мороза, подивіться, Мороз скидає під удар, Смоловик не пішов на самі. Станіслав Іванович, я вас попрошу, спасибо. Аксьонов.
Ні, Аксьонов не став. Вирішив не йти на Накаєва. Накаєв. І Смоловику під удар скидували, але Смоловик не пішов. Мороз. Ксьонов. Накаєв. Йшла хороша передача на Мороза. І Мороз. Втратив. Пішло кидання вперед. Аут. Смоловик. На Накаєва. Накаєв. Ух, пробив. Абдюх, показуй, Абді. На місці. Олександр Пасічник. Макс, три. Макс, три. 10 хвилин пройшло спочатку. Накаєв. Підсікає Смоловик. Не точний удар. Абдюха в дальню. Хорош, Макс. Тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Тихо. Ай-яй-яй. Спокойно. Воротай. Поки що лише один м'яч пропустили Прометей. Осисян. Підвівся. Тихо! Падаємо, падаємо. Влад, зараз сядеш. Ще одне слово сядеш. Давай, давай, давай. А один Донбасенерго розіграли на Каїв. Де на Смоловика? Смоловик. Не переграв Посічника. Знову кутовий. Скільки різних комбінацій побачимо? Ні, просто передач на задану на Каїва. Мельник. Знову на Каїв. Смоловик. Накаєв. Накаєв. І не став бити, подивіться. Подивіться! Накаєв, Накаєв. Приємно спостерігати за грою такого майстра. Пикній. З'явився на футбольному полі. Обіграв зараз Хуан Хіргія. Передача, ні, тут Пекній завадив. І Степаненко вийшов. Пішла передача, і пас назад. Кравець. Праворуч. І удар Петров рятує. Петров рятує. Ну, бачите, Прометей, ну, не можна сказати, що вони посипали, ще що Прометей демонструє знаки життя, Прометей все якісно робить. Хуан, двостроку, та пруф, Петро прям зафіксувати зумів. І вирішив пробити від воріт до воріт. Але не точно. Пасно. Аут. Не надо, стойте, стойте, не надо туда. Хири-хири воруч. Мельник, снова Степаненко. Пхней. Падіння. Падіння зі сторони Мельника, ну... Посміялись, посміялись лавка Донбасенерго над падінням свого граючого тренера. Степаненко. Пикній. Знову пикній.
Кравець іде вперед, кравець віддає передачу, не вийшло. Удар. Пихній. Радик, все, хорош. Все, стоїм. Рома до конца. Пішло за черпачок такий непоганий на Степаненка. Сиворакша. Зберіг. Хван. На Сиворакшу. Сиворакша прострілює. Тихо, ниже. І виражає своє незадоволення Мельник черпачками. Пихні я. І взагалі цією системою гри через закидання. Мельник. Хіргій. Ну, Степаненко. Готовий. 15 хвилин пройшло. Першого тайму рахунок 1-0, Прометей поки що тримається. Ну, один м'яч, тому пропустили, тому я можу сказати, що так, тримається. Степаненко послизнувся. Пробив не точно. Хіргій. Це точка. Третій фол для Прометею. Шестиметровий удар. І хто ж піде пробувати в Донбасенерго, мені цікаво. Хіргій пробиває. Хіргій. Поперечка. Сиворакша. Послизнувся аут. Степаненко знову пикній. Мельник. Степаненко. Знову пикній. Подивіться. Прибрав. Мельник з Хваном. Мельник м'яч зберігає. Владик, шаг назад, пожалуйста. Спасибо. Удар від пикнія. Пасичню рятує. Знову. Ви заїбали, можеш нахуй крошку, сука, убрати туди, или ні, блядь? Пас назад, Степаненко. Знову пикній. Степаненко. Передача назад, Аксьонов. Аксьонов, подивіться, як обігрує фол. Тайм-аут для Прометея. Пикній. Аксьонов. Не вийшло забити. Хороше, попадай.
На упок ней. На Каев. Бросаться, не надо, они уже нападили. Четыре фола, пацаны. Знову по ней пришла передача. Пішло на Аксьонова. Ром, сиди, блядь. Вы сужаете. Ром, не сужи. Кровать. Аккуратно. Да все, все, шире, уйди. Кровать. Знову пас назад. Петров. Петров, як перехопив. Петров. Накаєв. Прибрав. Накаєв. Забити не забив. Забив? Забив. Блять. Сам забив. 21. Радик, смена. Побежал, побежал. Радик, давай, смена. Скорость включи. Рома, сменка, сменка, сменка. Выходите, Илья, выходи. Влад, выходи. Апчис. Накаєв. Давай, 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 работай. Робить рахунок 2-0. Пішло вкидання вперед. Аут. Накаєв. Пішла передача. Накаю. Підошви. Ксюнов. Не точно передача, аут. У нас 40 секунд залишається до завершення. Сандецький. День, готовь атаку, день. Готовьте атаку. Ксюнов. На Накаєва. Накаєв. Уже, уже ближе, помоги йому. Накаєв, подивіться, сам проходить, залишає на Смоловика, Смоловик. Я праворуч. Аут. 8 секунд до завершення першого тайму. І вирішив пробити. Аксьонов, завершується перший тайм зустрічі між колективами «Донбасенерго» та «Прометей». Почався другий тайм зустрічі. Між колективами «Донбасенерго» та «Прометей». 2-0 попереду «Донбасенерго» і... Макс, Макс, що з тобою? Ну, плюс-мінус тримаються. Тримаються «Прометей», але створюють моменти, але мало. Всього лише 4 удари з перших воріт. І то ну, не такі всі небезпечні 4 моменти. Степаненко. Пкній. Мельник. Фол. Для «Прометею». Степаненко. Пикній. Степаненко.
Пикній. Знову Степаненко її розкатують. Хіргій. Так, це гол. 23-й пас, 9-й за 3-0. Аут. Аут. Пикній. Ідея передача назад на Мельника. Знову Пикній. Степаненко. Пикній. Мельник. Пішла передача назад. На Степаненко. Мельник. І пройшла на Степаненка. Подивіться. Так не можна забивати. Подивіться. П'ятка не можна. Не вважайте на це. Чотири нуль стає рахунок. Тихо, тихо. Не треба, не треба. Хіргій. Не точний удар. Ну, то... Аут. Мороз, зіткнення. Неточний удар. Точний удар зі сторони Прометею. Аксенов. Смоловик. Пішла передача праворуч. Мороз. Аут. Смоловик. Смоловик. Дає ліворуч. Пішло вкидання вперед. Це фол. Тайм-аут, команда! Тайм-аут для Донбасенерго. Есть ворота.
что дальше не полетело, не участвует? Есть воротник, кажу. Плюс кому надо работать. Так, побежал бы рада, но перевернул. Не вийшло розіграти ту комбінацію, яку хотіли Донбасенерго, я думаю. Петров. Сандецький. Петров. Напекні я. Ух, на Петрова. Аут. Для Донбасенерго. Не точний удар. Не розібрався в цьому моменті Пасічнюк, ну. Мосисян. Смоловик. Смоловик. Контролюють. Контролюють м'яч Донбасенерго. Ксюнов. Ксюнов пішла передача праворуч. Сандецький. Смоловик. Знайшов Сандецького, але Сандецький не зумів прийняти цей м'яч. Не зумів прийняти цей м'яч Сандецький. Ксюнов. Перехоплення. Аут. Мороз. Ксюнов віддав назад на Петрова. Не надо, не надо. Петров. Не надо, не надо. Смоловик. Сандецький. Смоловик. Ксюнов. Сандецький знову Ксюнов. За нашим зміна Ілля і Влад. Виходіть, Радик і Рома. Ксюнов. Ну, подивіться. Наскільки ж це красиво. Просто спостерігати, дивитися за тим, як Донбасенерго катає м'яч, це 10 із 10. 10 футзальних комбінацій з 10, як би так це, я би так це описав. Мороз. Пекній назад на Мельника. Хіргій назад. Пекній. Тихо, що зарветесь. Хіргія. Хіргій, ні, не вдалося обіграти. Кравець. І що? Кравець.
І як не вийшло забити. Кравець? Кравець! Петро врятує. Аут. Глядно басенерго. Киргій. Степаненко. Мельник. Киргій. Довго. Дуже довго. Пекній. Степаненко. Хороша, на Петрова. Петров. Петров не точно передачу віддав. Мовсисян? Ні, Пекній. Не встигає, йде назад на Мельника. Ідуть 5-го. Донбасенерго, Петров, його там прихвачують за Ігіту. Степаненко. Степаненко, Пекній. О, Степаненко. Андрюха, далі штанг, Андрюх. Оттуда не заб'єш. Степаненко, Пекній, Петров. Степаненко. Христа Іванович, я не бачу. Пекній. Пекній. Ну віддати ж на Петрова під удар. Котовий удар. Аут. Надзвичайно спокійно у темпі відбувається гра. Мельник. Пекній. Знову Пекній. Мельник. Віддав вас назад. Кутовий удар. Пішла передача на Степаненка. Степаненко. Мельник. В дотик непогано. І... ні. Немає забити м'яча. 6,5 хвилин. Мельник. Хіргій. Мельник. Ні, не спромігся віддати передачу. 3-2. 3-2. Мовсисян не спромігся віддати Петрову. Петро, пішло закидання вперед, на Степаненко не пройшло. Хван. Мовсисян головою. Ні, Петро реагує. Уй, Хван, не точно. Пекній. Набирає непогану швидкість, Пекній, але встиг Хван повернутися, і Кравець виштовхує цей м'яч в аут. Смоловик. Смоловик. Пішла передача ліворуч, знову Смоловик. Ксьонов. Смоловик. Петров. Назад. Знову Смоловик. Ктар.
Катають, хлопці. Ну, це може тривати досить довгий період. Петро! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Петров! Петров прям сподобався в цьому епізоді. Але на превеликий жаль для себе забити не зміг. Сусян? Так все, ну. Андрій, Смоловик. Сандецький. Ксюнов. Ксюнов прийшла передача на Морозу. Знову Сандецький. Я візьму, якщо у вас вилетить, я верну. Це гратис. Це вже конечно, це вже дітки. Ксюнов. Ром, за лінію м'яча. Ау, ні, Петров тут. Ау, тут уже аут. А чому тут лівий? А ось тут уже аут. Опасно за те, Ксюнов. Сандецький. Пішла передача. Пусті ворота. Ні, не точно. Ксюнов. Степаненко. Мельник. Киргий. І пішла передача назад. Пкній. Є Петров. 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 Фу. Третій фол для Прометею, але Петров так непогано обіграв зараз Сиваракшу. Хіргій. Кравець. Неточний удар. Штанга! Степаненко. Хіргій. Корпус ставить. Мельник. Пикній. Віддав на Пикнія. Назад. Степаненко. Не пройшло, але задумка була, в принципі, непогана. Кравець на Сиваракшу. Сиваракша. Мельник. Петров. Ілля, пацани, потягали. Ну, пикній. Хіргій. До речі, чомусь обтінекаю, просто з'являтися на футбольному полі, а всім відпочиваю, набігався, не хочу грати Степаненко, а на дальню, і Хіргій забиває гол. Третій пас, дев'ятий забив. П'ять нуль стає рахунок. І я думаю, що ну, тут уже і так все всім ясно. Сиваракша. Подивіться, як двох зараз обіграв. І кравець забиває. Біла, ти гол забила, паса дав тут. Ага.
5 секунд осталось. 4, 3. З рахунком 5-1 завершується у нас зустріч між колективами Донбасенерго та Прометей. Донбасенерго проходить далі.